Будемо говорити з Сергієм Шкарлетом, міністром освіти і науки України. Пане Сергію, вітаю. Вітаю вас. Пане Сергію, уже відомо, в принципі, і не є секретом, що цього року вступна кампанія теж базуватиметься на мультипредметному тесті, як і минулого року з причин воєнного стану. Але для початку хочеться зрозуміти, якісь принципові відмінності цьогорічної вступної кампанії і мультипредметного тесту будуть від минулорічного, чи все буде ідентично? Дуже дякую за увагу до освіти, адже і особливо до вступної кампанії, це, мабуть, найважливіше сьогодні питання, яке турбує і викладачів, і студентів, і абітурієнтів, і батьків, і взагалі-то всіх учасників цього суб'єкту, оскільки ми говоримо про велику армію наших випускників, це приблизно стільки ж, скільки було і в минулому році, розраховуємо десь 220-224 тисячі випускників 11 класів, які зможуть претендувати на вступ до закладів вищої освіти. Принциповими є декілька речей. По-перше, це змінено термін і часові межі написання мультипредметного тесту. Сьогодні це буде в 23-му році. Ми плануємо, що буде 180 хвилин, а також ми дещо маємо сьогодні суспільний діалог в частині наповненості національного мультипредметного тесту. Були деякі варіанти його формування. Сьогодні, в принципі, ми можемо формувати три предмети за 180 хвилин. Перший 20 обов'язкові – українська мова та математика. Далі 5 предметів на вибір. Але це ще не затверджено, оскільки Верховна Рада не прийняла остаточно зміни до закону про освіту, про вищу освіту в частині формування саме особливостей вступної кампанії на цьому році. Єдиним сьогодні інструментом залишається класичне ЗНО, але всі необхідні документи щодо зміни певного формату вступу на національний мультипредметний тест вдосконалений в цьому році вже є. Ну от це якраз була одна з тем розмов активних довкола мультипредметного тесту, що минулого року було три обов'язкових предмети – українська мова, математика і історія України, а цього року історія начебто мала зникнути. Наскільки я розумію, це ще не остаточно. І Верховна Рада за це буде відповідати? Ну, відповідати буде Міністерство освіти за наповненість і умови прийому. Верховна Рада має чітко зазначити, що згідно закону можуть бутися зміни в частині не складання класичного ЗНО, а складання саме національного мультипредметного тесту. Історія України ні в якому разі не зникне з системи тестування і підготовки, особливо по гуманітаріях, оскільки два обов'язкових предмети – українська мова і математика – забезпечують найбільшу прогностичну валідність щодо оцінки знань і є обов'язковими в оцінці державної підсумкової атестації. А вже далі історія України, іноземна мова, фізика, хімія, біологія будуть обиратися вступником самостійно. На гуманітарні спеціальності коефіцієнт, який дає максимальну кількість балів, буде, звісно, в пріоритеті для історії України. З цим кожним компонентом з 5 наборів вступник може вступати за будь-яким обраним напрямом, але гуманітарні спеціальності, найбільший коефіцієнт балів буде саме для історії України. Але обов'язкових предметів залишається тільки два, правильно? Так, обов'язкових поки що в моделі тільки два. Це якраз і викликало запитання у інтелектуалів українських, оскільки теза така, що в ситуації війни з Росією знання історії України є дуже важливим для кожного громадянина, і варто було б залишити, на їхню думку, історію України серед обов'язкових предметів, щоб кожен громадянин міг продемонструвати своє знання і хоча б підготувався до цього тесту. Абсолютно погоджуюсь з тезою українських інтелектуалів стосовно того, що історія України є надважливішим предметом, надважливішим контентом сьогодні сучасного українця. Але не погоджуюсь ніколи з тим, що виключно іспитом ми маємо спонукати вивчати історію України. Це мають батьки, це суспільство, кожен свідомий громадянин чітко знати українську мову, історію України, історію культури, історію рідного краю, національні традиції, незалежно від того, чи є в цьому іспит, чи немає в цьому іспиту. А особливо те, що робиться під примусом, воно ніколи не буває на відмінно. Так, але тоді цей же ж аргумент можна повернути і стосовно української мови і математики. Українська мова і математика – це дисципліни, які забезпечують найбільшу прогностичну валідність і є обов'язковими в державній підсумковій атестації.
Тому тут трошки інші контексти. Добре, пане Сергію, чи можна буде цей мультипредметний тест складати дистанційно? Чи це треба буде фізична присутність абітурієнта? Його складають в електронному варіанті, але виключно в тимчасових екзамінаційних центрах під орудою Українського центру оцінювання якості освіти. Те саме складається і в тимчасових екзамінаційних центрах в інших країнах. Інше питання, наприклад, для дітей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, там інший механізм вступу, де діти можуть складати за окремою процедурою дистанційно. Я цікавлюся, тому що дуже багато людей, які будуть складати цей тест, перебувають зараз за кордоном. Чи є вже, якщо минулого року це робилося так поспіхом, можливість скласти цей мультипредметний тест з-за кордону, то ніби цього року є час підготуватися, і чи є вже якісь напрацювання, в яких країнах воно функціонуватиме, як саме, при посольствах чи ні? Можете коротко про свої плани розповісти? Дякую вам. Дійсно, в минулий рік ми організовували складання в інших країнах не те, що поспіхом, але там була обмежена кількість часу. В 32 країнах в нас діяли екзамінаційні центри як представництва Українського центру оцінювання якості освіти за кордоном. Це було 52 міста, але в цьому році ми принаймні зберігаємо ті 32 країни і ведемо діалог про розширення саме мережі складання національного мультипредметного тесту за кордоном, щоб охопити максимальну кількість наших громадян-випускників, які перебувають за кордоном. А основні якісь країни? Ну, це майже всі країни. Всі країни Євросоюзу – це Сполучені Штати Америки, це була Японія, була Туреччина. Були ще в Канаді, було декілька. От я якраз про це питаю, тому що традиційно ми мислимо категоріями Європейського Союзу, де найбільше 8 мільйонів приблизно українців в межах Європейського Союзу перебуває, а коли заходить мова про те, що хтось ж виїхав справді і в Японію, як ви кажете, Сполучені Штати прийняли, Канада прийняла, там теж є випускники. Ми це саме і розглядаємо, саме кількість і агломерацію сьогоднішню наших випускників, які перебувають в тій чи іншій країні. І ведемо перемовини із посольствами, із представництвами, наприклад, більшою частиною це є університети тих країн, в яких перебувають велика кількість наших випускників. І в цьому контексті саме при університетах в більшості організовували саме центр складання національного мультипредметного тесту за кордоном. Пане міністре, а якраз хочеться зрозуміти, є приблизне хоча б зараз уявлення, а скільки випускників будуть цього року складати цей мультипредметний тест? І якщо є таке уявлення, то яка з них частина перебуває за кордоном України, а яка всередині це робитиме? Ми в цілому будемо мати початок реєстрації в квітні місяці на національний мультипредметний тест. І більш детально вже будемо десь наприкінці травня мати можливість зробити якусь інфографіку. Зараз підвис трошки наш зв'язок, заморозився. Зараз ми перенаберемо Сергія Шкарлета, міністра освіти і науки України. Ось підказують мені, що повернувся зв'язок. Так, нас перебив зв'язок на фразі про те, що у квітні, коли почнеться реєстрація, тоді можна буде приблизно ці цифри скласти. Отож, реєстрація почнеться у квітні. Скільки вона триватиме, пане міністре? Реєстрація буде тривати зараз відповідно до умов прийому, які ще не затверджені. І ми маємо говорити про сам процес виключно після того, як Верховна Рада дозволить нам взагалі-то сформувати саме ННТ як інструмент вступу до закладів освіти в 2023 році. Так, бо це те, з чого ми починали. Для того, щоб мультипредметний тест провести, потрібне рішення Верховної Ради, оскільки у нас, згідно з законом, ЗНО є причиною і підставою для вступу подальшого. Добре, в такому разі в квітні почнеться реєстрація на мультипредметний тест. Будемо вважати, що Верховна Рада проголосує. А сам мультипредметний тест, за вашими планами, коли має відбутися? Плануємо, дякую за запитання. Ми плануємо червень-липень, основна сесія, липень додаткова, і, можливо, будемо розглядати ще спеціальну сесію в серпні або вересні місяці. Ага, тобто буде можливість
протягнути це в часі. Звичайно, так як і було в 22-му році. Так, ну і зважаючи на те, що частина абітурієнтів теоретично може приїхати з тимчасово окупованих територій, їм треба дати таку можливість. Не обов'язково приїжджати, вони можуть складати за окремою процедурою дистанційно. Добре, і залишається мало часу, але все-таки, пане міністре, у нас не секрет. Багато людей виїхало, багато абітурієнтів виїхали, частина з них буде вступати за кордоном, і кількість студентів в Україні з об'єктивних причин зменшується. А чи зменшується у нас кількість вишів, які будуть приймати цих студентів? Знову у нас проблема. Під час війни, якщо чуєте мене... О, чую, тепер чую, пане Сергію, так. Прив'язувати скорочення університетів до кількості потенційних абітурієнтів на сьогодні вважаю некоректним, оскільки в нас повністю забезпечена можливість дистанційного навчання в тому чи іншому університеті, навіть якщо дитина або студент виїхали за кордон. Тому ми сьогодні маємо проєкт Світового банку, який передбачає аудит щодо пропозицій оптимізації мережі закладів вищої освіти, але це я точно вважаю, що коректно це робити після закінчення воєнних дій. Після перемоги. Я волів це так казати. Добре, дякую, пане Сергію, що знайшли час відповісти на наші запитання. Вам результативного робочого дня. Знаю, що він сьогодні у вас напружений. Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України, був гостем нашої студії марафону «Єдині новини». Буквально за кілька хвилин продовжимо випуском новин.